Тернополяни впіймали іноземця, який обкрадав квартири. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Нацполіції України в області. Крадіжку приватного майна інкримінують правоохоронці громадянину іноземної держави. Він разом з іншим чоловіком виходив з чужої квартири на вулиці Степана Будного у Тернополі. Його помітили сусіди та піймали. І заявою про те, що невідома особа пошкодила замок вхідних дверей та проникла до квартири, звернувся 31 березня житель обласного центру. Проте забрати цінне майно злочинці не встигли, прихопили лише мобільний телефон вартістю в 1000 гривень. За словами слідчого Тернопільського відділу поліції Мирона Шеремета, син господаря був в гостях у сусіда, коли вони почули сторонні звуки з квартири. Вийшовши на сходову клітку, побачили, що з помешкання виходять двоє невідомих чоловіків. Останні почали тікати, проте одного з крадіїв вдалося піймати. На сходовій вже клітці, догнавши їх, положили на землю і затримали. Один все-таки попався. Просилися, казали, договоримося. Ні-ні, не вийде нічого. На жодну з пропозицій тернополяни не погодилися, від грошей відмовилися і викликали поліцію. Дана особа була затримана і передана нам, після чого ми продовжували її затримання і в подальшому виїхала слідчо-оперативна група, яка займається подальшим розслідуванням даної справи. Мешканці кажуть, що крадіжки в їхньому будинку не рідкість. Стали жертвами зловмисників уже власники кількох квартир. Ходять часто, навіть в двері деколи дзвонять, от нам ставили зараз двері мої, дзвонять, то я нікого не пускаю. Кажу, до кого йдете, до того і дзвоніть. Розумієте, бо пускати чужі. Правоохоронці встановили особу одного з крадіїв. Це 45-річний чоловік. Про те, хто був з ним, він не зізнається. Підозрюваного у вчиненні злочину затримали на підставі статті 208 КПК України. На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 15 та частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Незакінчений замах на таємне викрадення чужого майна, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке поєднане із проникненням в приміщення. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Триває слідство.